По причинах останній повідомив, що будь-яких конфліктів із нею не було, однак останнім часом жінка перебувала в депресивному стані. На даний час призначено судову медичну експертизу. Попередньо по лікарському свідоцтву після розтину встановлено, що причиною смерті є механічна асфіксія внаслідок утоплення. Це першочергова інформація, яка наявна на даний час. За результатами експертизи і подальшого досудового розслідування, можливо, буде встановлено інші якісь причини. Однак при огляді трупа і при допиті взагалі осіб, спілкуванні з місцевими жителями, фактів на насильницьку смерть не встановлено.